Час новин на каналі ТТБ. У студії працює Марія Котенко. Чим відзначився цей день, дивіться далі. Будувати приватні житлові будинки стало простіше. Стоп-хам. В Україні набирає обертів громадська ініціатива боротьби з водіями, які паркують авто з порушенням правил дорожнього руху. Не залишився осторонь і Тернопіль. На Тернопільщині через вирубку дерев може затопити унікальну печеру «Оптимістична». Почути кожного обіцяють в уряді. Для цього варто лише зателефонувати на гарячу лінію або ж зайти на інтернет-ресурсі до урядового контактного центру 0800 507 309. Номер безкоштовний. Лінія працює із 2009 року. За цей час понад мільйон українців розповіли про свої проблеми операторам урядового кол-центру. Що відбувається, на іншому кінці телефонного дроту бачили журналісти. До 5000 дзвінків за день українці телефонують на урядову гарячу лінію не частіше, аби поскаржитись на комунальників, повідомити про прогалини у сфері соціального захисту. Кожен десятий громадянин адресує своє звернення до пенсійного фонду. З початку року більше 260 тисяч дзвінків. В 1,8 разу збільшилось в порівнянні з минулим роком. Це показує, що механізм гарячих ліній дійсно дає довір'я і допомагає вирішувати питання. На сьогоднішній момент близько 90% питань, поступаючих на гарячу лінію, вирішується. Спробував себе у ролі оператора кол-центру і віце-прем'єр Олександр Вілкуй. Після трьох дзвінків урядовець переконався – робота не з легких. А от з приводу проблем, з якими телефонували, пообіцяв особисто допомогти усім, хто встиг до нього звернутися. Був дзвінок по підтопленню в Волинській області, там, де треба допомогти зробити і водовідведення, і хату відремонтувати. Також вопрос по повищенню тарифів, які зробила місцева влада в Бучі. Хоча позиція руководства государства, правительства абсолютно другая, нет никаких причин для увеличения тарифов. Значит, по этим вопросам будут даны соответствующие поручения, підтоплення будут заниматься служба по чрезвычайным ситуациям, тарифы это Киевская областная администрация плюс Минрегион. Мы возьмем вопросы на контроль, и это как раз те вопросы, которые беспокоят наших людей. Що турбує людей, добре знає Тетяна. Дівчина працює у кол-центрі уже більше року. Щодня отримує з півсотні дзвінків із найрізноманітнішими проблемами. Ці звернення спеціалісти центру вносять у спеціальну електронну картку. Вказуємо область, місто проживання, вулицю, адресу, оскільки орган виконавчої влади надсилає відповідь. Поштовий індекс, номер телефону, також ми визначаємо категорію, тобто працює особа чи безробітна, або пенсіонер, чи має якісь пільгові категорії. Далі ми визначаємо безпосередньо зміст, формулюємо разом з громадянами. І вже за півгодини така заповнена картка потрапляє до адресата у відомство, яке має вирішити проблему. Однак на цьому робота урядової лінії не припиняється. Співробітники контактного центру відслідковують подальшу долю звернення, аж поки проблема не буде вирішена. Виконавець вирішує, розглядає, вирішує питання, надає письмову відповідь заявнику. І ця письмова відповідь сканується. І в той же день має надійти в нашу електронну базу в автоматичному режимі, вона прикріпляється до цього звернення. Аналітики аналізують, вивчають, чи виконується завдання по термінам опрацювання. І формальні відписки тут не проходять. У кол-центрі, запевняють аналітики, прискіпливо вивчають кожне звернення. І якщо людина не отримає реальну допомогу, скаржиться у секретаріат Кабінету міністрів. Наталія Шкаруба, Ігор Куркодим. Новини УТР. 4000 операцій щороку проводять в Київському центрі серця. З них 270 – надскладні. Тільки потенціал дитячого відділення становить близько 600 оперативних втручань на рік. І це не враховуючи консультативно-діагностичної допомоги кардіохворим. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов відвідав медустанову. Ознайомився з роботою клініки, поспілкувався з медперсоналом та пацієнтами.
У новонародженої чернівчанки вроджена вада серця. Прогнози тамтешніх лікарів були невтішними. Нині ж батьки маленької радіють. У центрі серця лікарі провели унікальну операцію. Сергій Арбузов привітав щасливу родину і пообіцяв усіляку підтримку центру. Удивлений і приємно удивлений, що така робота ведеться. І дійсно, при такому небольшому фінансуванні, я впевнений, що того, що ви перейдете к нам на обслуговування, ви не потеряєте, а виграєте. Я хочу весь ваш колектив поблагодарити. Ви великі молодці, тому що я сьогодні в палаті бачив такі крохи, як ви з ними управляєтесь, взагалі непостижимо. І після того, що робите ви, спасаєте життя дітей, ну то, що робимо ми, звісно, на самом деле меркнет. Київську міську клінічну лікарню створено і введено в експлуатацію у грудні 2007-го. З квітня 2008-го центр надає весь спектр кардіохірургічної допомоги дітям і дорослим зі всієї України. Тут лікуються навіть іноземці. Щороку лікарі рятують близько 4 тисяч сердець. Частка дитячого відділення становить до 600 операцій. 15 тисяч хворих отримують консультативно-діагностичну кардіологічну допомогу. Україна має професійну армію кардіохірургів, професійно підготовлену матеріальну базу для того, щоб здійснювати найсучасніші оперативні втручання при надскладнішій патології серцево-судинної системи, навіть у малюків, фактично немовля. Переконана, що наш центр, в якому ми сьогодні знаходимось, який є одним з 3-4 центрів Європи, таких найпотужніших, буде і далі нарощувати такі позитивні результати своєї діяльності. На сьогоднішній день ми робимо 400 до 500 операцій в рік. І це не предел, ми можемо робити в 2 рази більше, поки камнем преткновення є недостаток фінансування, яке ми відчуваємо останні 5 років, знаходясь в структурі міського здравоохранення. Честно говоря, нас последние 5 лет больше, чем на 5, на 10% не финансировали. И нам было довольно сложно динамично развиваться. В целом клиника в этом году сделает 4000 операций, вот даже при плохом финансировании. Надеюсь, что после перехода в юрисдикцию министерства мы сможем увеличить количество операций до 6000. Всі операції з усунення серцевих вад у клініці безкоштовні і фінансуються з державного бюджету. Директор центру Борис Тодуров переконаний, що клініка може рятувати набагато більше життів, але для цього треба переглянути держкошторис. Особливо це питання набуває актуальності, коли клініка повністю переходить на державне утримання. Спрощено дозвільну процедуру будівництва житлових будинків садибного типу. Зміни у містобудівне законодавство внесено ще у березні 2011-го. Проте і зараз виникає чимало запитань на цю тему. Відповіді на них у наступному сюжеті. Враховуючи європейський досвід, такі нововведення назріли вже давно. Згідно із новим законодавством, більше не потрібно буде проводити експертизу документації приватних житлових будинків. Фахівці кажуть, це сприятиме розвитку будівельної галузі. Якщо раніше процедура будівництва індивідуальних житлових будинків була така ж сама, як для будівництва багатоквартирних, то на сьогоднішній день для такого будівництва розроблена одна окрема схема, яка полягає в тому, що громадянин, який хоче будувати житловий будинок загальною площею до 300 квадратних метрів, має право виготовити, оформити будівельний паспорт. Це такий спрощений пакет дозвільних документів, на підставі якого оформити дозвіл інспекції Держбудконтролю і провести будівництво такого будинку навіть без залучення підрядної будівельної організації. Згідно із постановою від березня 2013-го, індивідуальні житлові будинки, збудовані з 1992 по 2011 роки, повинна прийняти в експлуатацію інспекція Держархбуднагляду. Без цього вам не видадуть права власності на будівлю. Забудівник повинен подати до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю за місцем розташування об'єкта заяву про прийняття в експлуатацію разом з пакетом документів. В той пакет документів входить декларації про готовність об'єкта до експлуатації, а також технічний паспорт об'єкта і документ, що підтверджує право власності чи користування земельною ділянкою. Після набуття чинності закону про врегулювання містобудівної діяльності багато повноважень перейшли до замовника. Розпочати будівництво стало простіше, проте відповідальність за порушення стала набагато жорсткішою.
І стосуватиметься вона не лише самого забудовника, а й інших учасників будівництва. Ну, наприклад, якщо порушення вчинені на об'єкті третьої категорії складності, то наприклад, за надання недостовірних даних для фізичної особи-підприємця, можливий штраф у розмірі 90 мінімальних заробітних плат. Благодійний творчий салон «Майстерню» відкрили у Тернополі. Відтепер кожен, хто організовує літературні та музичні вечори, пише вірші, малює картини і просто хоче попрацювати у творчій атмосфері, може безкоштовно скористатися салоном. Його перший вихід у світ відбувся репрезентацією збірки поетеси Марії Карпик. Стіни завішані картинами, як кадри з кінофільму. У шафах – ляльки, немов зменшені копії відомих – Луї де Фінес, Любов Ізотова. Високі стелі і тиша, яка так рідко трапляється посеред гамірного міста. У такій атмосфері хочеться творити. Лялькарка і художниця Наталія Басараб у своїй однокімнатній квартирі вирішила залишити усе майже без змін. Раніше тут жила її мати, а зараз у данину її світлій пам'яті тут відкрили творчий салон. От такому, мені здається, середовище можна душевно себе розкрити. А все-таки десь я вже багато дуже виставок зробила. А такий офіціоз, він все одно він якось, хоча теж я, мені здається, трошечки натягнуся, тому що це, знаєте, перше. Я думаю, я казала Маріці, що ще не раз ти будеш в тому салоні. Хочеться тільки тепла. Людям не вистачає тепла, доброти. Оце тільки в мене одна ціль. Поетесою від душі називають Марію Карпик. Її 11-та збірка так і називається «Пісня із душі». Вірші – немов життєпис поетеси, прості і глибокі, здатні розворушити найзакам'яніліше серце. У них переплелися щирі і тремтливі почуття першого кохання, туга за сином, який далеко від дому, потіха і розчарування, любов до рідної землі. Марія Карпик каже, найкраще їй пишеться вночі, коли вільна від денних клопотів і домашніх турбот. Я людина, напевно, так двохвекторна. Я взагалі-то сімейна дуже людина. Хочу тепло створити сімейне. А для жінки, коли романтика проситься, це дуже важко зробити. І тоді я розподілила для себе. День, значить, я сімейна. А ніч моя. Якраз червона нитка оцієї книжки, ну, десь так йде про підсумки життя, чується така якась журба, чується, є тут такі розділи, де більше написано про людей, які сьогодні за кордоном, що вони думають, як вони хочуть повернутися. Вірші Марії Карпик чули і в Іспанії. Українські заробітчани залюбки читають і слухають їх, бо ж зачіпають струни їхніх зболених душ, розповідають про рідну Україну. Кожного разу у нас проходять святкування всіх дат таких, і святкування проходять в залі, який поміщає 350 чоловік, і заповнений зал майже завжди. Дуже до нас йдуть англічани, іспанці. У нас є перекладачі, які на сцені от твори Марії читають на українській мові, і тут же ж перекладається на іспанську мову під оплески. І ви знаєте, багато в залі людей, в яких тече сльоза. Мелодійну поезію Марії Карпик немов на одному диханні прочитала заслужена артистка України Віра Самчук. Стікають плавно дні у забуття і зливає пам'ять наболівші рани. До витоку тече моє життя, поки останній промінь не розтане. Тримтить сльозою більш уже образ, спустошуючи наскрізь світлі душі. У блискавці невиносимих фраз людське все спопиляючи на суші. Хоч п'є веселка бістого русла, але воно й від того не міліє. Дає Господь нам досталь всім добра, та в бруді зла усе святе жевріє. У такому творчому колі обдарованих і небайдужих людей одразу налаштовуєшся на мистецьку хвилю. Не бійтеся творити, адже у кожного в закапелку є приховані від світу захоплення, каже Наталія Басараб і запрошує у свій салон.
На Тернопільщині через вирубку дерев може затопити унікальну печеру «Оптимістична». Про це повідомили любителі зеленого туризму, які виявили зруб. Люди звернулись до «Вістей ТТБ». Найдовша у світі гіпсова печера «Оптимістична» у небезпеці. Ця унікальна природна пам'ятка України розташована у селі Королівка Борщівського району. Вона занесена до Книги рекордів Гіннеса і досі до кінця не розвідана. Нещодавно невідомі зрубали тут дерева. Такий зруб може спричинити затоплення печери. На даний час проводиться перевірка, вивчаються дозвільні документи на факт порубки даного лісу. Вивчаються дозвільні документи, хто саме проводить вирубку. На даний час відомо, що вирубку проводить державне підприємство. По даному факту будуть прийняті законні міри. На підставі яких документів, хто і чому зрубав дерева, наразі невідомо. Невідомо також, скільки саме дерев знищено і яких саме порід. Ми вирішили відвідати печеру «Оптимістичну» і приїхали до нас, були тут в цьому музеї, а після цього пішли до печери. Там було досить багато відвідувачів там, з США, Германії, Нідерланди, Бразилія, Австрія, багато людей різних. І от якраз їхнє відвідування викрило факт такого от. Ви що хотіли їх здивувати? Ми хотіли їх здивувати гарним лісом, гарною печерою, здивували страшним лісом порубаним. Ну, печерою змогли здивувати, а ліс їх просто вразив. Вони знімали все це на свої фотоапарати. Що вони там розказали? Ну, багато хто коментував, що в їхніх країнах такого неможливо. Як вплине вирубка на печеру «Оптимістична», стане відомо з часом. Наразі підраховують збитки, завдані від знищення дерев. «Стоп-хам» – в Україні набирає обертів громадська ініціатива боротьби з водіями, які паркують авто з порушенням правил дорожнього руху. Не залишився осторонь і Тернопіль. На захисті пішоходів – влада. За порушення правил паркування авто забиратимуть на штрафмайданчик. Коли чекати на нововведення і чи будуть вони ефективними, дізнавалася Олена Брода. Близько 10 тисяч метрів, а це 750 місць, у Тернополі відведено для автостоянок. З них 60% – для платного паркування, решта – безкоштовні. Сплачувати 4 гривні за годину перебування авто на стоянці пропонують у центрі, на ринку, у місцях з пожвавленим рухом транспорту. Місць, де дозволено зупинятися згідно з правилами, ще більше, кажуть у міській раді. Відтак паркування на газонах і тротуарах називають грубим порушенням. Водії грубо порушують правила благоустрою, водії грубо порушують правила дорожнього руху. І зрозуміло, що це не через нехватку місць, а через невихованість водіїв. Авто, які припарковані з порушенням правил дорожнього руху чи благоустрою, забиратиме евакуатор. Якщо відповідне рішення затвердять на найближчій сесії міської ради, перспективи забирати авто зі штрафмайданчика чекають на водіїв-порушників вже восени. Зразу хочу застерегти ті, які собі дозволяють порушувати. Чи то правила благоустрою, чи це правила дорожнього руху, чи то створювати затори. Ця розкіш буде для них не дешевою. Наголошую, не дешевою. Не бігати в міську раду, не бігати потім нікуди, для того, щоб безплатно вам віддавали порушники оці ваші авто через те, що ви порушуєте. Цього не буде. Раніше у місті практикували евакуацію автівок-порушників. Через відсутність законодавчого підґрунтя кожна справа супроводжувалася судовими позовами. Сьогодні такий закон є, кажуть у міській раді, і додають, евакуація буде не дешевою. Водію доведеться сплатити за переміщення авто і його зберігання на майданчику, а це щонайменше 300 гривень. У Державтоінспекції ж кажуть, що не заборонено, те дозволено. Отже, якщо на тротуарі немає знака, який попереджає, що тут паркуватися заборонено, штрафувати власника транспорту немає підстави. Порушення чітко прописані у правилах дорожнього руху. Зупинка, стоянка на пішохідних переходах 10 метрів ближче до пішохідного переходу заборонена. Це порушення правил зупинки, стоянки, якщо водій зупинився ближче 30 метрів до посадового майданчика. Значить, в таких випадках наступає адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення за статтею 122 частиною 1, за що на порушника складається штраф в розмірі від 255 до 340 гривень.
Тож, якщо авто паркують у дворах, де немає знаків про заборону зупинки, притягнути до відповідальності не можна, каже Василь Барановський. Поки влада намагається владнати законодавчий колапс, люди самотужки борються із водіями-порушниками. На авто чіпляють відповідні наліпки «Стоп-хам». Часом текстовий супровід гірший, а від поведінки колег дивуються і самі водії. Повинна бути культура водія. Він повинен припарковувати машину нормально, повинна машина працювати, сигналізація, не мішати пішоходам і не мішати водіям на проїжджій частині, не повинні стояти машини. Це культура водія, яка, на жаль, зараз не всюди є. Улітку в нашому краї, як і в Україні загалом, тривають масштабні оперативно-профілактичні заходи з метою запобігання наркоторгівлі, активної протидії злочинному наркобізнесу. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю у МВС в області. Чи не щодня правоохоронці документують нові факти, пов'язані з протиправним культивуванням наркомісних рослин, складаючи адміністративні протоколи, розпочинаючи кримінальні провадження. Активна робота з викриття порушників триватиме до кінця вересня, аж поки не закінчиться сезон кримінальних ужинків. Зараз міліціонери виїжджають у села області, де здійснюють подворові обходи. У Тернопільському районі, приміром, до виявлення незаконних посівів залучили навіть малу авіацію. Працівники міліції за допомогою малої авіації вже задокументували 3 незаконних посіви конопель. За допомогою фото-відеотехніки ми фіксуємо місця незаконних посівів маку та конопель. Ми і надалі будемо продовжувати цю роботу, використовувати малу авіацію з метою виявлення незаконних посівів наркомісних рослин в таких місцях, де при обходах населених пунктів їх важко виявити. Для тих, хто легковажить застереженнями, нагадаємо про відповідальність. Фермерам і власникам присадибних ділянок варто пам'ятати. Якщо на ділянці росте більше 100 кущів маку та 10 кущів коноплі, настає кримінальна відповідальність. За недотримання чинного законодавства стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі до 3 років. За час, відколи на Тернопільщині триває операція МАК-2013, співробітники органів внутрішніх справ перевірили сотні присадибних ділянок, внаслідок чого задокументовано більше сотні порушень, пов'язаних з незаконними посівами наркомісних рослин. Знищено майже 24 тисячі рослин снодійного маку та понад 8 тисяч коноплі. В одному із сіл Шумського району дільничні інспектори місцевого райвідділу міліції під час подворового обходу виявили чималеньку грядку маку, на якій зросло майже 5 тисяч рослин. З'ясувалося, що так рясно уквітчала свій город 79-річна пенсіонерка. З її слів, дані рослини вона посіяла з метою використання їх як харчова добавка при випічці кондитерських виробів для дітей і онуків. Каже, що відала про заборону та знехтувала. І заробила бабуся клопіт неабиякий. На цьому я прощаюся. З вами у студії працювала Марія Котенко. На все добре. Шановні глядачі, це програма «Актуально». У студії заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. Вітаємо вас. Доброго вечора. От скажіть, будь ласка, Юрій Васильович, щодо звернення громадян до обласної адміністрації, якого характеру переважають запити? Ну, я би хотів перше почати з цього, що звернення, прийоми громадян є, була і лишається головною, основною,